молодший сержант Бакаров Тимофій Геннадійович. Народився 12 липня 1993 року в селищі Ожиця Кулицького району Полтавської області. Призваний 4-м відділом Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки по загальній мобілізації 28 січня 2023 року на посаду командира 4-го аеробітного відділення 1-го аеробітного взводу 2-го аеробітного батальйону військової частини А-4350. За час проходження військової служби зарекомендував себе виключно з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед колег по службі, мав відмінний рівень мотивації до військової служби. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув в бою 11 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Роботини Запорізької області в результаті мінометного обстрілу з боку противника, отримавши поранення несумісні з життям. У Тимофія залишилися рідні, близькі, друзі. Солдат Шаповалов Владислав Вікторович народився 23 квітня 1995 року, проживав у місті Полтаві. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 10 жовтня 2023 року. На посаду стрілець-помічник 1-го аеромобільного відділення, 2-го аеромобільного взводу, 3-го аеромобільного батальйону військової частини А-4350. За час проходження військової служби зарекомендував себе виключно з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед колег по службі, мав відмінний рівень мотивації до військової служби. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність у бою за нашу батьківщину, загинув 12 січня 2024 року на Донецькому напрямку в результаті атаки дрона